Добропільському районі вже 20 років діє товариство з обмеженою відповідальністю «Перспектива». Тут вирощують овочі, фрукти, рослинні культури. Мета підприємства – нагодувати якомога більше людей доступними та якісними продуктами. Сьогодні на полях та у складах «Перспективи» працює майже 200 чоловік. 79 з них – це молоді люди віком до 35 років. Олександр працює в товаристві водієм автонавантажувача. Чоловік каже, що зараз по селах небагато роботи, але їхньому району пощастило. Я люблю водити кари, да, і якби я там учився на це, так і прийшов сюди на кару, сів і працював. Стабільний доход тут постійно, хороший колектив дружний, ну і якби все устраює. Ірина працює на підприємстві агрономом. Прийшла у перспективу на практику, потім зрозуміла, що тут її знання потрібні, і є змога реалізувати себе. Так і залишилась на постійну роботу. Сюди я попала, прийшла на практику, мені тут понравилось. Понравилось все, те, що влаживає перспектива в землю, в людей, отношения, вообще все понравилось, і я вирішила тут залишатися працювати. Я люблю свою роботу. Видны труды, то есть то, что ты влаживаешь по окончанию этот процесс выращивания от посева сейчас на данный момент до созревания, уже до уборки, до самой. Это все очень кропотливая работа, очень тяжело это все делать, но мне нравится. До речі, приклад Ірини – не виключення для перспективи. На відміну від інших сіл, де люди потерпають без роботи, фахівці Добропільського підприємства самі шукають розумну та працьовиту молодь. Підприємство, їздимо зараз по інститутам, завішуємо об'явлення, приглашаємо молодіж на практику. Після практики перспективним предлагаємо роботу. Хто желає, залишається роботою, всячески допомагаємо. Розуміючи велику кількість проблем, що сьогодні лягає на плечі молодих фахівців, в перспективі беруть на себе відповідальність за молодь та усіляко її підтримують. Не зря 20 років назад нашому підприємству дали названня «Перспектива». В овощеводстві где-то до 40% работает молодежи. Приятно отметить, что на предприятии создаются молодые семьи. Мы их во всем поддерживаем, наше предприятие. У них рождаются дети. Значит, дети будут подрастать и тоже у нас работать. Для того, чтобы наше предприятие возросло дальше, нам для этого нужны молодые специалисты. Мы им предоставляем жилье у нас на предприятии. Все ресурси для того, щоб у них була качественна робота. От них ми тільки взаємопонімання, відповідальності. Многі компанії проводять семінари, які знаходяться в Києві, в Харкові, в Дніпропетровську. Ми всіх їх возимо туди на обучення, на семінари. Це по СЗРам, по техніці, по виставкам, по всьому, для того, щоб вони розвивалися і розуміли, що зараз сільське господарство дуже сильно прогресує, йде вверх. Сьогодні товариство «Перспектива» суттєво оновило свою технічну базу. Тут закупили висококласні імпортні трактори та комбайни. Працює на потужному німецькому тракторі «Клас Ксеріон» Артем Бєлік. Таких моделей лише кілька на всю область. Він повністю комп'ютеризований і не випадково керування машиною довірили саме молодому спеціалісту. Современная техника сейчас более компьютеризированная, больше и навигация же, оно все сам водит, сам ездит, сам разворачивается. Тут уже не надо ни рулевать, ничего не надо делать. Задаешь ему программу, он все делает сам. Компьютеризация идет, ну и как бы там не обижалось поколение, как говорится, наших учителей, моих учителей, но они с компьютерами не справляются. Поэтому из-за этого мы и делаем предпочтение на более молодые, которые сталкиваются в жизни с компьютерами, смартфонами. Тішить той факт, що у перспективі є спадкоємність поколінь. До молоді тут ставляться з уважністю та повагою, розуміючи, що саме молоді спеціалісти поведуть компанію у наступне десятиріччя. Предприятие «Перспектива» действительно оправдывает свое название. Оно дает людям большие надежды, перспективы. Люди, которые приходят сюда работать,
Я смотря на них, я вижу, что им нравится. И много молодежи остается здесь, много приходит проходить с университета в практику. В нашем регионе для молодежи не так уж и много работы, потому что без опыта особо никто не берет. Ну а перспектива – это другое дело. Здесь хотят видеть молодежь, поддерживают, зазывают, приглашают, берут на практику. Другие такого не делают. Безумовно, сьогодні перспектива робить велику справу для молоді, втілюючи в життя прислів'я «Де народився, там і згодився». Завдяки наявності роботи Ірина, Влад, Артем та ще багато молодих людей не поїхали шукати кращої долі світ за очі, а залишились тут, в Україні, і мають змогу гідно працювати на рідній землі.